Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Сірячок Борис Заходер. Жив собі маленький сірий зайчик. Звали його Сірячок, і був у нього приятель – Пуголовок. Зайчик жив на лісовій галявині, а Пуголовок у ставку. Буває так, що зустрінеться Пуголовок, хвостом вихляє, Сірячок лапками барабанить. Сірячок йому про моркву, а Пуголовок про водорості. Весело. От якось приходить Сірячок до ставка. Дивиться, позирає, а Пуголовка й немає. Як вода його змила. А на березі якесь жабеня сидить. «Гей, жабенятко!» – каже Сірячок. «Чи не бачив ти мого приятеля Пуголовка?» «Ні, не бачив», – відповідає жабеня. А саме регоче: «Ква-ква-ква!» «Чого ти смієшся?» – образився Сірячок. «У мене приятель пропав, а ти регочеш. Ех ти!» «Та це не я, ех!» – каже жабеня. «Це ти, ех! Своїх не впізнаєш. Це ж я і є!» «Що значить я?» – здивувався Сірячок. «Я і є твій приятель Пуголовок». «Ти?» – ще більше здивувався Сірячок. «Не може бути! У Пуголовка хоча б хвіст був, а в тебе що? Та ти зовсім і не схожий». «Ну то й що не схожий?» – відповідає жабеня. «А все одно це я. Просто я виріс і на жабеня перетворився. Так завжди буває». «Оце так штука!» – каже Сірячок. «Завжди, кажеш, так буває?» «Звичайно, завжди. Усе так, як виростуть, так і перетворяться. З черв'ячка комар, чи може жук вийти, з ікринки риба, а з Пуголовка відома справа жабеня. Навіть вірші такі є. Зі 100 пуголовків хлоп'ят вийде 100 жабенят». От тоді вже Сірячок йому остаточно повірив. «Дякую, що сказав», – говорить. «Тут є над чим подумати». І розійшлися. Прийшов Сірячок додому та й питає свою маму. «Мамо, чи скоро я виросту?» «Скоро, скоро, синку», – каже мама. «Як листя пожовтіє, будеш великий. Ми, зайці, швидко ростемо». «А на кого я перетворюся?» «Що значить, на кого перетворюся?» – не зрозуміла мама. «Ну, ким я стану, коли виросту?» «Ясна річ ким», – відповідає мама. «Станеш великим, гарним зайцем, як твій тато». «Як тато? Ну, це ми ще подивимося», – сказав Сірячок. І побіг, пішов дивитися, на кого б йому перетворитися. «Подивлюся», – думає, – «на всіх, хто в лісі живе. Хто більше сподобається, тим і стану». Маленький, а хитрий. Йде по лісі, а навколо пташки співають. «Ех», – думає Сірячок, – «а чи не стати й мені пташкою? Буду собі літати та пісні співати, адже я так співати люблю. А ми, зайці, дуже тихо співаємо, ніхто й не чує». Тільки він так подумав, бачить, сидить на суку птах. Гарний птах, більший за зайця на зріст. Пір'я чорне, брови червоні, та й співає чудово. «Бу-бу-бу, чуфик, чуфик». «Дядьку птах», – гукає Сірячок, – «як вас звати?» «Чуфик, чуфик»,
відповідає глухар. А це він і був. Дядьку Чуфик, як мені стати птахом? Чуфик, Чуфик, відповідає глухар. Хочу на птаха перетворитися, пояснює сірячок. А той все своє. Бу-бу-бу, Чуфик, Чуфик. Не чує він, чи що? Подумав сірячок і тільки, бува, вже зібрався ближче підійти, як чує туп-туп, туп-туп. Мисливець, рятуйся, дядьку Чуфику! Крикнув сірячок і ледве встиг у кущах сховатися. Раптом рушниця, як гримне, бабах! Визирнув сірячок, у повітрі диму повно, пір'я літає, половину хвоста в глухаря відстрелив мисливець. Ось тобі Чуфик. Ні, думає сірячок, не буду я глухарем. Добре він співає, голосно, тільки нікого не чує. Тут не помітиш, як і хвоста позбудешся. Наша справа завжди насторожі бути. Пострибав, побіг далі, а для хоробрості сам пісню заспівав, хоробру заячу пісню. Раз, два, три, чотири, п'ять йшов мисливець погулять. Зайчик теж пішов гуляти, і давай в нього стріляти. Пів-пав, який сміливець, втік від нього наш мисливець. Заспівав, на душі веселіше стало. Бачить, білка з гілки на гілку стрибає. Добре стрибає, думає сірячок, не гірше за мене, а чи не стати мені білкою? Білко, білко, каже, іди на сюди. Заскочила білка на найнижчу гілку. Здрастуй, сірячку, каже, чого тобі? Розкажи, будь ласка, як ви, білки, живете? Просить сірячок, бо я надумав білкою стати. Ну що ж, це гарна справа, каже білка. Живемо ми чудово, з гілки на гілку стрибаємо, шишки лущимо, горішки їмо. Тільки от клопоту багато, гніздо роби, на зиму запаси збирай, гриби, горіхи. Ну та нічого, коли звикнеш. Лізь на дерево, я тебе всім білячим справам навчу. Підійшов сірячок до дерева, а сам думає, клопіт якийсь, ми, зайці, без клопоту живемо, гнізда не будуємо, нори не риємо. Поліз, бува, на дерево, та в голові у нього запаморочилося. Ні, каже, не хочу білкою бути, не наша це справа по деревах лазити. Засміялася білка, зацокотала, шишкою в нього пожбурила. Добре, хоч не влучила. Пішов сірячок далі. Прийшов на галявину, а там веселощі, мишенята в квача грають. Задивився на них сірячок. Раптом що таке? Побігли всі стрімголов геть. Лисиця, лисиця, кричать. І справді йде лисичка кума. Шубка руда, грудка біла, вушка стирчать, хвіст розпушила. Краса! Невже, думає сірячок, це вони її таку гарно злякалися? Не може бути. Вийшов сміливо, вклонився їй та й каже: «Здрастуйте, тітонько лисиця, можна я у вас одну річ запитаю?» «Бач, який сміливий», – здивувалася лисиця. «Ну що ж, питай, тільки хутчій, бо в мене з вашим братом розмова коротка». «А я недовго. Навчіть мене, як мені лисицею стати. Розкажіть, як живете, дуже ви мені сподобалися». Лисиці приємно. «Ну що ж, – каже, – живу звичайно, кого зловлю, того й задушу, кого задушу, того й з'їм. Ось і всі мої справи». Ох, як страшно стало сірячкові.
але в знаки не дав, тільки вухами сіпає. «Ось», – каже, – «чому вас усі бояться? Ні, не буду я лисицею, не наша це справа інших ображати». «Ну, то й добре», – каже лисиця, «бо якщо зайці лисицями стануть, кого ми лисиці їсти будемо?» А в самої очиська так і горять, зуби вишкіріла. Зараз як стрибне і прощавай сірячку. Тільки сірячок її навіть не дослухав. Як припустив, шукай вітру в полі. Біжить, а про себе примовляє. Бач, що вигадала, живих зайців їсти. Це значить, якщо я стану лисицею, я сам себе маю з'їсти? Оце так. Довго бігав сірячок по лісі, усіх звірів побачив. Усі йому, окрім вовка, він ще лютіший за лисицю, сподобалися, та тільки не зовсім. Хотів, бува, мишкою стати, тільки надто вона маленька і вуха короткі. Хотів їжаком, надто він колючий, ніхто його не погладить. А заєць він ласку любить. Хотів бобром, тільки в річці надто мокро. Зібрався, бува, ведмедем стати. Сказав йому ведмідь, що він мед їсть, а мед, мовляв, солодший за моркву. Тільки не захотів сірячок взимку в барлозі спати, лапу смоктати. Ми, каже, цього не можемо. Наша справа бігати. Бігав, прибіг до лісового болота. Та так і застиг. Стоїть звір, усім звірам звір, сам великий величезний, завбільшки з ведмедя, ноги довгі, вуха не гірші за заячі, та ще й 2 пари, а очі добрі. Стоїть, травичку скубе, осикову гілку гризе. І так він сірячкові сподобався, і сказати неможливо. Вклонився він звірові низенько. «Здрастуйте, дядечку», – каже, – «як вас звати?» «Здрастуй, сірячку», – каже велетень, – «звати мене Лось Сохатий». «А навіщо у вас, дядечку, 2 пари вух?» Засміявся Лось Сохатий. «Це, каже, ти, мабуть, мої роги за вуха прийняв». «А навіщо вам роги?» «Від ворога захищатися», – каже Лось. «Від вовка чи ще від когось?» «Ой, як добре!» – каже сірячок. «А як ви, лосі, живете?» «Живемо, звичайно, гілки жвакаємо, траву скубемо». «А моркву їсте?» «Їмо й моркву, якщо трапиться». «А інших звірів не їсте?» «Боже збав», – каже Лось, – «ще чого придумав». Тут Лось ще більше сірячкові подобався. «Стану лосем», – думає. «А по деревах ви лазите?» – питає. «Що ти? Навіщо це? А бігаєте швидко?» «Нічого не скаржуся», – сміється Лось Сохатий. «А взимку в барлозі не спите? Лапу не смокчете?» «Що я, ведмідь чи що?» – пирхнув Лось. Ну тут зовсім вирішив сірячок лосем стати. Але про всяк випадок ще про одне вирішив запитати. А чи скоро можна лосем стати? «Ну що ж», – каже Лось Сохатий, – «скоро. Рости треба років 5 чи 6, і виросте з лосенятка справжній сохатий лось». Ох, як тут сірячок засмутився, мало не заплакав. «Ні», – каже, – «не наша це справа 5 років рости.
До побачення, дядечку Лось, нічого в мене не виходить. Прощавай, хлопче, каже Лось сохатий, не сумуй. І побіг сірячок додому, підбіг до знайомого ставка. У ставку жовте листя плаває, а на великому листі жабеня сидить. Підросло воно, звичайно. Мабуть, вже й жабою його назвати можна, але сірячок його все одно відразу впізнав. «Здрастуй!» – кричить, колишній пуголовку. Адже він впізнав, а жабеня, мабуть, ні. Злякалося та й у воду пірнуло. Здивувався сірячок. Чого це воно думає? Висунулося жабеня з води й каже: «Ех ти, чого людей лякаєш?» «Так це не я, а ти, засміявся сірачок. «Чого ж ти, колишній пуголовку, своїх не впізнаєш? Це ж я». «Що значить я?» – здивувалася жабеня. «Ну я, твій знайомий сірячок». «Оце так, каже жабеня. «Який же ти сірячок? Ти справжнісінький сірий заєць». І пірнув. Подивився сірячок у воду, коли кола заспокоїлися. Бачить, і дійсно, став він великим, гарним зайцем. Точнісінько, як тато. Хутро пухнасте, лапи сильні, очі великі, а вуха ні пером списати, ні словом сказати. І забарабанив він лапами від радості. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.